На місці події працювала слідча оперативна група, були виявлені певні сліди, які, сподіваємось, допоможуть у затриманні зловмисників. Робота над розкриттям крадіжки ускладнюється тим, що немає конкретної дати, конкретного моменту вчинення крадіжки. Тобто було кілька днів, на протязі яких зловмисники могли вчинити цю крадіжку і потреблі не одразу звернулися до правоохоронних органів. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 185 статті Кримінального кодексу України. Це крадіжка, і зловмисникам у разі їх затримання загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.